Всім привіт, йдемо в копійочку. До речі, хотів вас запитати, тут ціна, дивіться, бачите, всередині в кошельку можна знайти ціну, 170, ну 180 гривень, ось такі гаманці. Напишіть, чи ви ходите в копійочку, чи вам подобається копійочка, 149 гривень, ось такий гаманець. Чим вам подобається копійочка і чим вам, може, можливо, не подобається копійочка, чи ви ходите, можливо, в вашому місті нема копійочки. Я давно не знімав відео в копійочку, не заходив сьогодні. Такий трапився момент, де можна зайти і познімати ціни в копійочці. Так. Дивіться, яка цікава ця візитівка. Мінус 25% на засіб для посуду фейрі в копійочка. 750 мл всього лише за 69. Ціна і якість. Сумка клач. Скільки? 98, да? А, 199. 199, а зараз за 98, ну, за 100 гривень. Теж в різних кольорах вони були. Сумки-бананки. А, ось такі ще такі теж. 96 гривень. Плачі різноманітні. Так, добре. Такі молодіжні, теж мені подобається. Навіть я такі рюкзаки бачив. 90 гривень. Тут наліплювати можна всякі. Були 199. Так, і такі теж, скільки вони коштують. Дуже зручно, що в іншому магазині є сканер, 129, що є сканер, де можна піднести і просканувати. Так, здається, вони оці от мають йти разом з тими такими, знаєте, як правильно сказати, ось такими штучками, де можна писати різні слова, різні смайлики ліпити, але я тут не бачу, бачите, нема. Немає, а тут, може, тут є, ще має йти цей поясок шлейка до нього. Ось, бачите, тут є ось такі штучки, за які я вам казав, що можна робити смайлика, намалювати, щось написати. Сюди. Їх втикаєте і виходить, виходить різний дизайн. Можна міняти кожного тижня. Теж цікаво дуже придумали. Бананки по 100 гривень. Придумали то придумали, друзі, але там і така одна писарка в коментарях написала мені, що я в Єві друкую ціни, і ціну я придумав на порошок і на гель Аріель сам. Ви собі можете уявити? Я вже такого не чув. Ну я вже там привик, що пишуть, знаєте, що я придумав, писала одна те, що а тебе, що я собі, як я собі можу таке дозволити, зараз в країні така ситуація, війна, а я собі дозволяю, а тебе такі ціни ставити, що я такий безсовісний, тобто, напевно, теж якась... Жіночка подумала, що я власник мережі АвТБ. Дивіться, ось така косметичка на всякі причиндали за 50 гривень, 49,90. Ой, дякую за світло. Спробуй справжні лати вдома. Копійочка. Знижка мінус 25% на спінювач яблука. Ось, от недавно, вчора чи позавчора, написала ще якась жіночка, що я міняю, що я друкую ціни, що я... Друкую ціни і ставлю старі ціни, ріжу відео і ставлю відео, в Єві ставлю порошок за 90 гривень, а гель ставлю за 90 гривень. Ну це взагалі, я просто був шокований, злегка шокований. Я попросив, щоб такого не писати, для чого мені таке робити? А вона ще мене і обізвала. Ще й обізвала мене, ось так. Дякую. Дякую, звичайно, що таке... Складають такі мемуари про мене. Звичайно, знаєте, ну, блогери вже звикли, це не тільки до мене, в мене пишуть, багато кому пишуть, хто на каналі блогер. Ось. Так, тут теж такі всякі цікаві штучки. Тому я вже спочатку, знаєте, був такий трошки обурений, а потім вже заспокоївся, думаю, ну що ж взяти від далеких людей. Будемо далі друкувати ціни і ходити в Єву. Будемо ставити порошки Аріелі ще дешевше, по 50 гривень, і Тайди будемо ставити. Взагалі, будемо акцію робити, безкоштовно буду роздавати. Мильнички 65 гривень, ще тоді минулого разу дивився в копійочці. 65 гривень, вона як була, так і лишилася. Я хотів взяти цю мильничку, бачите, але вона не має захисту на піддон. Мило буде куди стікати, чи має піддон, я не розумію. Тому що я купив собі дегтярне мило, а воно таке пахуче, ви ж собі, ну, тобто ви розумієте, да? Дуже пахуче дегтярне мило, тому шукав щось так, мильничку, яка закривається. Так, тут різноманітні гачки. 39 гривень, 90 копійок. Так що ось таке. Якщо щось, звертайтесь, кому вам потрібно щось. Я власник мережі, а тебе. Да.
Добре, давайте ще щось подивимось з вами. Ну, це так, між прочим, я сказав. І що головне, ну добре, це таке. Висказав, як то кажуть, на болюче. Що тільки може прийти просто людям в голову, я не розумію. Я просто не розумію. Так, а тут що в нас? Ну, я хочу сказати, що мені здається, що теж такі доступні ціни на різноманітні гелі для душу по 32 чи 32 гривні. 50 гривень – це в нас теж крем-гель для душу, тут 700 мл. З дозатором це теж ніби добре йде. Цікавинки такі. Треба трошки розбавляти свої відео, то завжди ходжу, знаєте, по одним магазинам. Дуже давно, як я повторюсь, ще не був в Аврорі. Схожий магазин. Мочалка за 129 гривень. В Копієчці давно не був, тому зайшов в Копієчку. Схожий магазин просто. Як мочалка 129 гривень? Та ну, це дуже дорого. 54. Це теж дуже дорого. Такі мочалки трошки дешевші. Так, це що у нас? Це шапочка для душу. О, отаким, ой, 79 в Аврорі. Теж дешевше, здається. Він не здається, а дійсно дешевше. Він трошки. Я хотів собі взяти, а прийшов вже не було. За 40 гривень, здається, там 44, чи як, з копійками. Та ні, дивіться, що ж ви так дуже сильно. Дивіться, яка цікава губка-мочалка у вигляді ківі. 69 гривень. У вигляді апельсина, чи це абрикоска. Так, у вигляді ананаса ці трошки дешевше йдуть по 49 гривень. Ось ця прикольна, кавун. Оцей такий досить непоганий масажор, я бачив. Бачив в цьому. В Фейсбуці реклама теж була, здається. Бачите, Господи, реклама, яка включається, то забуваєш все на світі, що хотів сказати. Кричить. Масажувати шию. Це хороша штука. Силіконова. Шарики, кульки, резинові. Я думаю, не зламаються скоро. Хочеться, щоб довше прослужила. Хороша штука, мені таке подобається. 129 гривень. Надзвичайно великий вибір бамбулеток. По 19,90, а більше по 34. 39. Ось такі ще бомбочки ананасу 89. Цікаві по 50. Єдинорожки. Полуниця. Надзвичайно хороша штука зараз. У такий холодний час морська сіль для ванни. Малинова панакота. Набирайте ванну, набирайте сіль. Хороша штучка. І приймайте гарячі ванни. Так, тут є рідке мило. 400 мл за 45 гривень. Теж цікаво, це, мабуть, це Турція. Я думав, це наша, це Турція. Ну, якщо Турція це хороший теж виробник, а це, мабуть, наше за 50 та 48. І Гелекс за 60 гривень. Рідке мило Гелекс, я не пам'ятаю, чи я десь бачив. Ні, не бачив, здається. Цікавинка. Так, звичайно, можна купити запаски. Малібу, ось такий кокосовий, велика запаска, 37 гривень, 900 мл. Навіть такі є бюджетні за 17. 450 мл. Так, я не знаю, це не професійні, ні, це звичайні маски.
для тонкого ослабленого волосся. Тут великий вибір таких масок. До речі, ціна 105 гривень за цілий літр. Тут навіть є і шампуні теж по 105 гривень, теж літрові. Байливий догляд, догляд та зволоження для яскравості, збереження кольору. Тобто вибір великий, асортимент великий, і шампуні, і маски. Ну, за таку ціну, я не знаю, чи може хтось брав, можете також залишати коментарі для нас, таких, знаєте, хто ще не спробував цю косметику. Також, дивіться, є отакі от маски на одноразове використання. Тобто, бачите, зробили. Це, до речі, наш виробник. Можна спробувати для фарбованого волосся. Можна взяти спробувати, якщо вам підійшла і сподобалось, то потім можна взяти великий об'єм. Креми для обличчя, вишня. Регенеруючий, зволожуючий з алої і розгладжуючий з авокадо по 119,90. Зараз зі знижками йдуть. Я шукаю, навіть дівчата кажуть, що я в купівочка. Я шукаю цей спрей для ніг, але знайти не можу. Спрей для ніг немає ніде в магазинах, навіть в Єві заходив, теж немає. Це якісь скраби, дивіться, для тіла миндаль, авокадо по 120 гривень, цікаві, навіть кокосові. Ось є якийсь бальзам для загрубілої шкіри, є, а спреїв взагалі не бачу. А це що такі цікаві такі упаковки, крем для рук, а це креми для рук, дивіться, які цікаві. Кавун, лимон, ківі, а це огірок. Цікаві, 60 гривень. Теж такі, знаєте, деколи треба заходити в копійку, дивитися на їх асортимент. Крем теж такий для рук цікавий, 60 гривень. Це у нас іде виробник Чин Китай. Різноманітний вибір різних масок, а це що? Тигряча якась маска. 30 мл. А, тут різні маски, я зрозумів. Це, мабуть, набір. Набір різноманітних масок. Так, тут скупчення вже по 29, інтенсивне зволоження. До речі, бачите, сарми немає, є карма. Цікаво, теж залишайте коментар, чи вона дійсно така сама карма, як була і сарма. Ну, це дійсно, це теж самий виробник, все те саме, але чи цікаво, чи якість залишилась та сама. Буду дякувати вам за ваш коментар. Тому що, ну, можливо, я думаю, що всі брали, да? А от, можливо, тільки я такий, хто ще не брав. Актив і лимон. Мабуть, запах теж самий. Чи якість та сама залишилась? 37,90. До речі, зараз на посуд акція, дві купуєте, і третя, та що в чеку буде найдешевша, буде вам у подарунок іти. Теж ось така акція в копійочці. Вже Новий рік, дівчата, закінчився, міняйте пластинку, компакт-диск свій. Не хочу нічого набирати, знаєте, я вже дещо купив в Ашані, але, знаєте, ну, якби була б духовка, то для оглядів, для переглядів, звичайно, що потрібно для готовки, дещо би здалося, а так, ну, наразі нічого не потрібно. Ось такі штучки дуже хороші брати для перцю, для солі, для своїх, о, це дуже хороше. Її можна використовувати для мікрохвильової печі. Скляний салатник. Це салатник. Угу.
Ось такі ще салатники по 49 гривень. Теж купуєте 2/3 подарунок. А такі схожі колись були в Сільпо по акції. Треба було збирати оці наклейки. А тут можна купити керамічні за 60. Зараз такі 55. Ну ці гарні. Ось ці б я теж взяв, але вони без знижки. Так, ось такі форми для випікання. Так, я бачу, трошки тут, знаєте, давно не заходив і асортимент помінявся. Але дещо лишилось таке, як було скатертини. Хочеться щось таке однотонне після, знаєте, після Нового року. Однотонне, спокійне. Також великий вибір дощечок різних. 59. А квадратна? 100 гривень квадратна. Дошка для нарізання. Чому не зроблять якісь однотонні, ось, наприклад, такі, дуже хороший набір. Дивіться, підставка під гаряче, 60 гривень. Оля, тебе хоч. 60 гривень, і тут не одна, тут скільки ж там є, 6 штук. 6 штук ось таких великих підставок і 6 штук ось таких малесеньких під чашку. Був би однотонний, дуже хороша ціна, дуже хороша ціна. Можна було придбати. Ціна хороша і практичний набір. Шкода, що нема однотонних. Бачу листочки ще є. Щось впало. Тут взагалі за 50 гривень. Так, ну і повторюється все. Я зрозумів. Добре. Добре, ось такі є теж кольорові, бачите. Теж набір. Скільки він? Підставка під гаряче, 4 штуки, ого, 4 штуки таких середніх і 4 штуки під чашку, це дорого, це дорого. Цікавинка така, 149 гривень, це сушарка, мабуть, для ложки, коли щось готуєте, ставити, так? Да? Угу, це теж для ложок. Коли щось готуєте, щоб не мастити стіл. Цікаво. Придумали. Або ось таку окрему. Так, до речі, так, якщо я вам хотів сказати, День Валентина, тому вже готується до Дня Валентина і привезли цікаві новинки. Різні кружки. Тут Любімов вже стоїть, набори цікаві, шоколадка, чашка і підставка під чашку. А от рамка класна. Але не дерев'яна. Шкарпетки. 40 гривень. Теж різні. Все,
Дуже дякую всім, хто був зі мною. Дякую вам за перегляди, друзі. Знаєте, дуже неприємно получати у свою адресу такі коментарі. Образливі. І деколи, здається, знаєте, ми, ну, якби, один одного ображаємо, так? Да? Ображаємо один одного, і не потрібно, як то кажуть, інших чужих, отих. А ви кажете, тут один одного може образити. І чужого не потрібно, той, що там за бугром. І свої понаписують, таке, що волосся дибки стає. Всім економних покупок, всім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі.